Усі попередні роки більшість українців могли спокійно жити, особливо не занурюючись у різні праймеріс, кокуси та передвиборчі спекуляції по той бік Атлантики. Та у 2024-му надто високі ставки, щоб залишатися аполітичними. Адже у визвольній війні з росіянами ми неабияк залежимо від Америки. Європа одна не справиться. Це відео – детальний путівник президентськими виборами у США. По-перше, я просто, але докладно поясню, як все працює у них в теорії. По-друге, розкажу, що відбувається на практиці і на що звертати увагу, читаючи новини. А ще розповім про 13 ключів від Білого дому та дам зріз можливих несподіванок, які, а вже ж, можуть вплинути на результати виборів. Привіт, неаполітичні! З вами Альона. І я щиро дивуюсь, що подібних відеопояснень досі немає в українському Ютубі. Тому не забудьте подякувати за нашу роботу вашою вподобайкою. Вибори президента у США є непрямими. Саме тому вони здаються такими заплутаними. Під час написання американської конституції жодна інша країна у світі не обирала свого виконавчого директора чи то президента напряму. Тому делегати вигадували на ходу. Ще більше ускладнювала завдання глибоко вкорінена недовіра до виконавчої влади. Зрештою, новонароджена нація щойно вирвалася з-під влади тиранічного короля та зухвалих колоніальних губернаторів. Створювати чергового деспота бажання точно не було. Одна група делегатів була переконана, що Конгрес не повинен мати нічого спільного з вибором президента. Занадто багато можливостей для дружньої корупції між виконавчою та законодавчою гілками влади. Інший табір був налаштований проти обрання президента прямим всенародним голосуванням. По-перше, вони вважали, що виборцям 18 століття бракувало ресурсів, щоб отримати повну інформацію про кандидатів, особливо в сільській місцевості. По-друге, вони боялися свавільного демократичного натовпу, який може збити країну зі шляху. І по-третє, президент-популіст, який звертається безпосередньо до народу, може мати небезпечну кількість влади. У результаті цих тривалих дебатів вийшов компроміс, заснований на ідеї посередників у виборах. Ці посередники не будуть обрані Конгресом або народом. Натомість кожен зі штатів призначав би незалежних виборників, які фактично голосували б за президентство. Ця система працює і сьогодні. Саме тому вибори у США – це довго. Сезон стартує на початку виборчого року і триває, по суті, цілий рік. І хоч прізвище переможця стає відоме на початку листопада, інавгурація відбувається аж у січні наступного року. Та до цього кандидатам доведеться пройти кожен штат окремо, аби засвідчити загальнонаціональну перемогу. Багатьом вже відомо, що праймеріс – це вибори кандидатів на посаду від партій. Звідси і походить назва primary election, тобто попередні вибори. Цей механізм у США працює не лише на президентських виборах. Громадяни Сполучених Штатів фактично обирають не президента, а виборника, що віддасть голос певному кандидату. Дати, коли відбуваються праймеріс у різних штатах, кожна партія затверджує самостійно. Тому за республіканців і за демократів одні й ті самі штати голосують у різні дні. Заради справедливості варто сказати, що участь у виборах беруть і так звані треті партії. Але на результат це аж ніяк не впливає. Попередні вибори бувають двох типів – власне, праймеріс і більш унікальне американське явище – кокуси. Кокуси публічні. Всі голосують одночасно. Процес досить неформальний і можна впливати на друзів, сусідів і парафіян. Проте вони привертають меншу явку і в них переважають партійні активісти. А у праймеріс виборці використовують звичне таємне волевиявлення. Люди голосують на виборчих дільницях за допомогою паперових бюлетенів або машин для голосування. Також можна проголосувати звичайною поштою. Під час пандемії так зробили рекордно багато людей – понад 100 мільйонів. Практика заочного голосування була прийнятною для солдатів під час громадянської війни. Політизованим процес став лише після того, як Дональд Трамп поставив його під сумнів під час попередньої кампанії. This is a major fraud in our nation. We were getting ready to win this election. Frankly, we did win this election.
Докази шахрайства виборців виявляють рідко. Втім, після поразки Трампа деякі штати, такі як Джорджія та Техас, ухвалили закони, що обмежують відкріпне голосування. Правила праймеріс і кокусів відрізняються від штату до штату і від партії до партії. Зараз більшість штатів використовують таємні праймеріс. Мовляв, це дешевше і зручніше. Цього року праймеріс відбудуться у 45 штатах з 50. Та, наприклад, прихильники кокусів в Айові кажуть, що їм подобається цей процес, оскільки він заохочує до взаємодії. Американці збираються у школах, церквах, бібліотеках та навіть житлових будинках в один і той самий час. У демократів процес побудований на живій дискусії. Виборці організовуються в групи навколо кімнати, переконуючи інших приєднатися до них. Так вони демонструють свою перевагу. Процес триває доти, доки кожна група не стане життєздатною, набравши, як правило, 15% учасників. Учасники, які опинилися в нежиттєздатних групах, можуть спробувати переконати інших з нежиттєздатних груп приєднатися до них. Крім того, вони можуть приєднатися до групи життєздатних кандидатів або взагалі вийти. Республіканці на кокусах теж збираються в подібних місцях, але без руханки. Вони просто ставлять галочки в бюлетенях і не йдуть додому, поки голоси не будуть пораховані. Кокуси в Айові багато в чому вирішальні. Маленький штат дає поштовх і віру в себе майбутньому переможцю, а також задає тон виборам. Барак Обама колись сказав, що перемога в Айові була найкращою ніччю в його політичній кар'єрі. З 2000 року кожен кандидат від демократичної партії, який переміг на праймеріс в Айові, згодом став кандидатом в президенти. Ті, хто став лузерами у перші тижні в перших 4 штатах, нерідко залишаються без уваги ЗМІ, пожертвувань і волонтерів. Тому перші результати добряче розріджують списки потенційних кандидатів. Окрім перших вирішальних, є ще й так звані штати поля битви, що найбільш впливають на більшість у колегії виборників. Перелік цих штатів щоразу унікальний, а кандидати витрачають багато часу та грошей на агітацію в цих місцях. У 2024 році штатами поля битви вважають Аризону, Джорджію, Мічиган, Неваду, Пенсільванію та Вісконсин. До речі, у Неваді цього разу ситуація зовсім не типова. Республіканці проводили там і кокуси, і праймеріс. Визначитися не змогли, тому що республіканська партія Невади обурилася через рішення влади змінити кокуси на праймеріс. Тож дійшло до кумедного. 6 лютого на праймеріс у бюлетені можна було знайти Нікі Гейлі, а 8 лютого на кокусах Дональда Трампа. Важливо знати ще одну цікаву особливість попередніх виборів. У 16 штатах праймеріс відбуваються за відкритим принципом. Тобто виборець може сам вирішити на праймеріс, якої партії він хоче вплинути. І щоб прийти голосувати, не обов'язково треба бути членом відповідної партії. Прибічник демократів може свідомо піти на праймеріс республіканців, щоб підтримати, наприклад, Нікі Гейлі і спробувати завадити висунення Трампа. Але на праймеріс демократів він тоді вже не проголосує. Серед найбільших штатів така передвиборча система діє, зокрема, в Техасі. Найбільш врожайний для кандидатів попередній день голосування, який називають супервівторком. Він припадає на лютий або березень, коли первинні вибори проводять до 2 десятків штатів. У супервівторок кандидати претендують приблизно на 1/3 від усіх делегатів, а іноді майже на половину. Саме тому його називають вирішальним днем, коли стає майже очевидно, хто врешті-решт буде єдиним кандидатом у президенти від партії. Так сталося і цього разу. Саме супервівторок забрав останні примарні надії на участь Нікі Гейлі у виборах замість Трампа. But the time has now come to suspend my campaign. Екс-президент вирвався вперед за кількістю голосів делегатів, і тепер його офіційне обрання кандидатом від республіканської партії лише формальність. Для зручності голоси на попередніх виборах рахують у відсотках. Потім ці відсотки пропорційно розподіляють як голоси делегатів. Делегати представляють свої штати на національному з'їзді партії, щоб підтвердити свій вибір. Мета щоразу різна для кожної партії. Цьогоріч для республіканців потрібно 1215 делегатів, щоб визначитися з переможцем. А для демократів 1967. Кандидат, якого оголошують делегати на з'їзді, вступає в бій з основним суперником. Цього року серія попередніх виборів завершиться 8 червня. Першою свій з'їзд і висунення кандидатів проводить та партія, яка не господарює у Білому домі.
Тож свого кандидата делегати республіканської партії оберуть всередині липня. Це буде у Мілуокі. А Національний конгрес демократичної партії відбудеться у другій половині серпня в Чикаго. У вересні та жовтні буде 2 раунди дебатів потенційних президентів і віце-президентів. Ймовірно, тоді на українців чекає нова порція откровень від Трампа. А 5 листопада відбудуться, власне, вибори. Голосуючи за президента та віце-президента, американці де-факто обирають виборників з відповідної партії. Працює це так. Якщо віддають голос президенту-республіканцю та його віце-президенту, то формально голос йде не у скарбничку кандидата, а за те, що виборник з республіканської партії того чи іншого штату проголосує за республіканця. Колегія виборників включає 538 осіб. Формула така. Кількість виборників на штат дорівнює кількість конгресменів, що представляють штат, пропорційно до населення, плюс 2 кількість сенаторів від кожного штату. Здебільшого ці виборники віддають свої голоси за того, хто переміг у їхньому штаті. До речі, у багатьох штатах немає закону, який би вимагав від виборників голосувати так, як проголосував їхній штат. Вони просто дотримуються традиції, підтверджуючи волю народу. Але існує ймовірність, що вони можуть бути і невірними, і віддати голос за кандидата, який програв штат виборця. Переможцем стає кандидат, який набрав більше, ніж 270 голосів виборників. Але на випадок нічиї передбачене рішення. Згідно з 12-ю поправкою до Конституції, переможця визначає Палата представників. Щоб зрозуміти особливість непрямих виборів, можна згадати, наприклад, 2016 рік. Гіларі Клінтон набрала тоді на 3 мільйони більше голосів громадян за Дональда Трампа. Якби ці вибори проходили за українськими правилами, віддали посаду колишній першій леді і на тому розійшлися. Але голосування відбувалося у США. Тому Клінтон поступилася Трампу, адже мала меншу кількість голосів виборників. І цей випадок зовсім не поодинокий в історії штатів. Ось чому так відбувається. Наприклад, у Техасі проживає величезна кількість людей, а Вермонт малонаселений. Техас має 36 представників у Конгресі, Вермонт лише 1. Плюс по 2 сенатори кожному. Отже, Техас має 38 голосів виборників, а Вермонт лише 3. Але попри це, виходить, що в Техасі один виборник представляє втричі більшу кількість людей, ніж у Вермонті. І це робить голос кожної людини у Вермонті набагато більш впливовим, ніж у Техасі. Така невідповідність існує у багатьох штатах. Наприклад, голоси у Вайомінгу в 3,5 рази впливовіші, ніж голоси у Каліфорнії. Аналітики Vox навіть наводять дослідження, відповідно до якого виборці в Мічигані начебто мали в 51 раз більше впливу на результати виборів 2016 року, ніж виборці штату Юта. Навіть попри те, що виборча система настільки складна і подекуди не дуже справедлива, існують ті, кому вдається робити досить вдалі передбачення. Дональд Трамп, що це взагалі за людина? Що в нього взагалі в голові? Що він оце несе? Що він меле? Я зараз не про ці прогнози, а про авторську математичну модель американського історика Алана Ліхтмана. Доволі суб'єктивно, але доволі успішно. Фахівець з історії політики та соціального прогнозування з 84-го року минулого століття помилився з прогнозом лише один раз – у 2000-му. Тоді він передбачив перемогу демократу Альберту Гору. Натомість виграв республіканець Джордж Буш-молодший, попри меншу кількість голосів. Теорія має назву «13 ключів до Білого дому». Кожен із 13 ключів визначений як порогова умова, яка завжди сприяє переобранню партії, що займає Білий дім. Ключі різні – від доволі умовної харизми до цілком конкретних, на кшталт посади, росту ВВП, наявності скандалів та іноземного військового успіху. As Abraham Lincoln said, the best way to predict the future is to choose it. У наступному розділі розкажу не тільки про особливості нинішніх праймеріз, а й про те, у кого з кандидатів скільки ключів у 24-му, за оцінкою Ліхтмана. Цьогоріч
сезон первинних виборів почався всередині січня. Вибори ювілейні, 60-ті в історії країни. Жодного серйозного конкурента серед однопартійців Джо Байден, як відомо, не отримав. Результат, з яким він перемагає на праймеріс в інших демократів, не залишає їм жодних шансів. Натяк на інтригу від самого початку був лише в республіканців. Трамп став першим екс-президентом з 1940 року, який балотується повторно після відставки. Під час Другої світової це робив Герберт Гувер. І якщо Трампу ще й випаде перемогти, він створить перший прецедент з 19 століття, коли одна й та сама людина очолила США двічі, але не поспіль. Кинути виклик екс-президенту Трампу найактивніше взялися колишня посол США при ООН Нікі Гейлі та губернатор Флориди Рон Де Сантіс. Від найпершого кокусу в Айові Трамп перемагав суперників, та й обидва вже зійшли з дистанції. Хоч Гейлі намагалась довше протистояти Трампу. До речі, історично Айова була першою і для демократів. Поки торік сині не проголосували за те, щоб поставити на перше місце Південну Кароліну. Так вони вирішили надати більшого впливу темношкірим виборцям, які традиційно підтримують демократів. На праймеріс у Нью-Гемпширі Нікі Гейлі теж поступилася екс-президенту. Але на відміну від Айови змогла нав'язати боротьбу Трампу і перемогла в значній кількості виборчих округів. Проте майже 40% перевага Трампа у Південній Кароліні, де Гейлі, до речі, була губернаторкою, практично не залишила їй шансів на потенційну номінацію від республіканців. Ну а праймеріс у демократів нудні настільки, що навіть у потенційно непередбачуваних випадках Байден все одно перемагає з величезним відривом. Наприклад, в Нью-Гемпширі він здобув 3/4 голосів, хоча його навіть не було в бюлетенях. Виборці вписували його прізвище від руки. А от республіканка Гейлі пережила протилежну ситуацію. Як я вже згадувала, у Неваді цьогоріч Трамп і Гейлі потрапили в різні бюлетені, бо він пішов на кокуси, а вона на праймеріс. Та навіть за відсутністю суперника в бюлетені, Гейлі на понад 30% програла на праймеріс по значці жоден із кандидатів. Це майже те саме, що ми звикли називати проти всіх. Не буду переповідати вам результати всіх праймеріс станом на зараз, адже події відбуваються у реальному часі і можуть застаріти, поки ви дивитеся це відео. Краще нагадаю про цікавий і зручний інструмент, який може знадобитися. Я вже показувала цей американський сайт у випуску про найважливіші вибори світу. На ньому можна переглядати тенденції електоральної соціології. Для цього потрібно виставити фільтри. Зараз, наприклад, ми бачимо, як змінювалися настрої серед республіканців у Каліфорнії напередодні супервівторка. Ті, хто уважно дивилися це відео, точно знають, чому цей сайт має назву 538. Що ж до теорії 13 ключів від Білого дому, яка майже ніколи не помиляється. Поки що Байден тримає 5 ключів з 13, тоді як Трампу вдалося захопити близько 3. Про це повідомив сам автор системи прогнозування історик Ліхтман. Таким чином, 5 ключів досі доступні для захоплення. І як колишній, так і нинішні президенти мають ще достатньо маневрів, щоб забезпечити лідерство до листопада. Звісно, передбачити у виборчому процесі можливо далеко не все. І чорні лебеді теж іноді прилітають. Але є ризики, які все-таки відомі заздалегідь. І Талеб точно був би роздратований, якби ми називали їх чорними лебедями. По-перше, вже зараз зрозуміло, що своє слово скажуть незалежні виборці, яких останнім часом побільшало. По-друге, втрутитися у відносно спокійну кампанію може американське правосуддя, яке має певні питання до Трампа. Ну і по-третє, не варто відкидати й раптові медичні обставини, адже основні претенденти на президентство геть не молоді. Зупинимося окремо на кожному з пунктів. За даними Gallup, 27% дорослих американців ідентифікують себе як республіканці, та стільки ж як демократи. Це є рекордно низьким показником за останні 3 десятиліття. Із графіку видно, що демократи явно перебувають у найслабшій позиції за будь-який з останніх передвиборчих років.
Ті, хто не бачить себе у таборах ані віслюків, ані слонів, наразі аж 43%. Тобто перебіг виборів великою мірою залежатиме від тих, хто нині сумнівається. Коли соціологи дізнаються, що хтось називає себе незалежним, вони уточнюють, чи схиляється виборець до демократів чи до республіканців. Згідно з опитуванням, на момент запису цього відео 45% дорослих американців схиляються до республіканської партії, і 43% є прихильниками демократів. І хоч для нас республіканці і демократи є скоріше синонімами до прізвищ конкретних людей, для американських виборців важлива також їхня ідеологія. Демократична партія в основному соціально-ліберальна і розташована ліворуч від республіканців. Популярна серед випускників університетів, молоді, чорношкірих та латиноамериканців. Проте так було не завжди. У ранній історії до Рузвельта вона толерувала рабство і виключала темношкірих. Натомість республіканська партія була заснована на платформі проти рабства. Авраам Лінкольн був першим президентом-республіканцем. На початку ХХ століття партія виступала за гідні умови праці, виборче право жінок та проти експлуатації дитячої праці. Сьогодні республіканці – це американські праві. До речі, не забувайте, що ми маємо цікаве і доступне відео про лівих і правих. На відміну від конкурентів, екс-президент Дональд Трамп залежить не тільки від настроїв виборців, а й від американського правосуддя. Колишньому президенту можуть банально заборонити брати участь у виборах. Мас-медіа згадують у цьому контексті справу 2000 року, яку розглядав Верховний суд США під час перегонів між Бушем та Гором. Постанова суду припинила ручний перерахунок голосів у Флориді і фактично зробила Буша президентом. Так, це саме ті вибори, єдині за 30 років, у результаті яких помилилася теорія ключів від Білого дому. Дональд Трамп – перший кандидат на посаду президента США, якого суд дискваліфікував від участі у виборах. Це пов'язано зі штурмом Капітолія його прихильниками в січні 2021 року. Відповідно до 3-го розділу 14-ї поправки Конституції, людина, яка в минулому присягла на вірність США як посадова особа, не може обиратися, якщо була причетна до заколоту чи повстання. Під час виборчої кампанії кандидатуру Трампа оскаржували у більше ніж 30 штатах. І у двох з них підтвердили, штурм був повстанням і тодішній президент брав у ньому участь. Мовляв, за допомогою хибних тверджень про фальсифікації на виборах він підбурював своїх прибічників і зрештою направив їх до Капітолію. Так, це чи ні мав визначити Федеральний Верховний суд, куди Трамп подав апеляцію. За день до супервівторка він виніс рішення. Жоден штат не має права втручатися в балотування кандидатів на загальнодержавному рівні. Мовляв, нехай вирішують не окремі штати, а Конгрес. Ще у 22-му році спеціальний комітет Палати представників, який розслідував штурм Капітолію, оприлюднив свій остаточний звіт. Двопартійна комісія з демократів і республіканців, які виступали проти Трампа, рекомендувала дискваліфікувати його з майбутньої посади, відповідно до 3-го розділу 14-ї поправки. За дивним збігом, ще за 8 днів до історичного штурму Капітолію, експерт з конституційного права Магліока опублікував наукову статтю з аналізом забутого усіма 3-го розділу 14-ї поправки. Професор стверджує, ідея виникла ще раніше, оскільки так сталося, що ніхто про це не писав. Магліока не здивований, що його робота над розділом спричинила такий інтерес, і йому довелося виступати в судах як свідку. До речі, відтепер він вважає себе не республіканцем, а незалежним. Та в цій виборчій кампанії Дональд Трамп зіштовхнувся не лише з наміром його дискваліфікувати. Він також став першим президентом в історії США, якому висунули кримінальні звинувачення. І йдеться про 4 різних справи. Йому закидають виплату грошей за мовчання зірці фільмів для дорослих, неправильне поводження з державними таємницями, спробу підірвати результати президентських виборів 2020 року та втручання у вибори в Джорджії. I just want to find 11,780 votes, which is one more than we have, because we won the state. Ну справді, хіба складно знайти пару голосів? Шкода чи що? Важко знайти кращу ілюстрацію важливості системи, що справно працює. Тоді
як лідери багатьох інших країн дедалі молодшають, у США квітне геронтократія. Ми, звісно, проти ейджизму, але коли обом основним кандидатам плюс-мінус 80, на це важко не звернути увагу. Look, I'm not a young guy. That's no secret. But here's the deal. I understand how to get things done for the American people. При тому, що середній вік усіх, хто за останні понад 100 років очолював Штати або принаймні намагався, ледь-ледь перевищує 55. Хоча й тривалість життя теж не стоїть на місці. Якщо колись американці жили до 47, то зараз у середньому 76 років. Але у Європі з медициною ситуація не гірша, а президенти все одно молодші. Ну ви ж бачили Джо Байдена, правда? Я завжди за нього так хвилююсь, коли він до трибуни цієї йде, тому що він іде завжди, він якось отак іде завжди. Не тут, блядь, не в ту сторону. Як пише колектив авторів на чолі з науковим співробітником Центру старіння, і Байден, і Трамп мають вищу за середню ймовірність вижити наступні 4 роки. Вони походять із сімей з довгим життям, у кожного з яких був 80-літній батько. Це хороший показник довголіття. Але брати Трампа померли у 42 і 71 рік. А його батько захворів на Альцгеймера. Обидва ці фактори враховуються у розрахунках проти нього. Так само, як і його вага та відсутність фізичних вправ, на відміну від Байдена. І річ навіть не в тому, що хтось може померти посеред виборчої кампанії, а в тому, що виборцям доводиться зважати на персону віце-президента, приймаючи рішення. Смерть – не єдина медична причина, яка може призвести до скороченого терміну перебування на посаді. Виснажливий серцевий напад чи інсульт можуть змусити президента подати у відставку або вимагати застосування 25-ї поправки Конституції, яка стосується недієздатності президента. І тоді державою керуватиме віце-президент. І зовсім не факт, що всі будуть раді побачити його або її на керівній посаді. Час від часу в американського суспільства виникають занепокоєння і щодо гостроти розуму президента. Наприклад, спеціальний прокурор, який розслідує роботу Джо Байдена із секретними документами, у лютневому звіті описав його як старого чоловіка з добрими намірами та поганою пам'яттю. Проти Байдена не висунуть звинувачення у навмисному зберіганні документів. Але звіт знову викликав занепокоєння. Тим часом екс-президент Дональд Трамп, як виявилося, вважав, що його основна суперниця не Нікі Гейлі, а, ймовірно, Ненсі Пелосі. Бо звинуватив її у нездатності гарантувати достатню безпеку під час штурму Капітолію. Справді, Гейлі була нездатна це зробити, бо вона ніколи там і не працювала. Не лише американцям, а й усьому світу хотілося б, аби лідер США зберігав здатність до здорового та швидкого мислення і не мав когнітивних проблем. Бо коли вони забувають імена власних опонентів або плутають прізвища світових лідерів, це ще може бути трохи смішно. Головне, щоб помилки не були більш критичними. Українцям, що звикли до прямих виборів, зрозуміти американську систему досить непросто. У ній є як і переваги, так і вагомі недоліки. Коли голоси одних виборців чомусь важать більше за інших. Або коли більшість не вирішує. З огляду на праймері, соціологію, математичні моделі та практику попередніх років, шанси на перемогу Байдена і Трампа виглядають приблизно рівними. І якщо надії Дональда Трампа не зруйнує правосуддя, він цілком може готуватися обрати нові штори в овальному кабінеті. Та й Байден досить вірогідно може залишитися ще на 4 роки. Не виключено, що потенційна перемога Трампа допоможе автократам за кордоном і прискорить згортання демократичної хвилі. Але й не виключено, що ніякої катастрофи для українців не станеться за будь-якого сценарію. Ми мали засвоїти урок позаминулих американських виборів, коли раптово програла демократка Клінтон, яку українці підтримували ледь не на офіційному рівні. Яким би не було прізвище нового президента США, Україні доведеться з ним взаємодіяти. А поки нам залишається лише спостерігати за процесом, щоб краще розуміти одного з наших головних партнерів, на підтримку якого ми дуже сподіваємося. А я скажу вам традиційне, почуємося не політичні. Але спершу запрошу долучитися до нашої спільноти і підписатися на канал, якщо ви цього досі не зробили.